продовжуємо роботу нашої сесії. Сьогодні на друге пленарне засідання з'явилось 22 депутати, міський голова, загалом 23 особи. Право голоса присутній далі. Пленарне засідання нашої першої сесії є правомочним. Продовжуємо роботу. В зв'язку із відсутністю обраного на першому пленарному засіданні депутата Грицака Романа Володимировича у нас є повний склад секретаріату сесії. Тому є пропозиція добрати склад секретаріату депутата Сушинського. Нема запитання? Хто за це, прошу проголосувати. Єдина робота. Рішення прийнято одного голосу. Дякую. Шановні депутати, як ми вчора з вами відомовлялись, сьогодні зранку буде проведені додаткові консультації. Вибачте, я забув. Перед початком другого пленарного засідання у нас є депутатський запит. Так? Власне. Там частина вулиці, це і два багатоквартирних будинка, там поверховий. Ми вже і писали заяви, і зверталися, і сьогодні були заступники Мартин'янова, зверталися і до Шейка, і до Колтера, до всіх зверталися. Але води так і немає. До мене жіночка ходить кожен день, у неї двоє маленьких дітей. Чи якийсь у неї такий котел, що він, якщо напруги води немає, він взагалі не працює. Ну, люди живуть в жахливих умовах. І я хочу звернутися до міського голови, можливо, до директора Шейка, якось посприяти в вирішенні цього питання, тому що там якась старий водопровід щось забилася. Ну, я жінка не зовсім розумію в цих питаннях, але людей води немає, вже 10 днів немає води. Ну, звертаюся і до вас, депутатів, щоб ви підтримали мій депутатський запит і щоб ми якось пришвидшили на це питання. Ну, Шейко, вони кожен день там проводять, щось риють, якийсь участочок не риють, а там колодязь відкрили, там продули труби, дещо це п'ять засварилося. Тобто дуже сатара система. І я не зовсім розумію, що там треба робити, то лі по новій кидати, то лі якісь розривати участки. Ну, там непонятна ситуація. Добре, що не додати, хто те, щоб підтримати депутатський запит, можу голосувати. Пошивили стару заслонку, заслонку відновили, соответственно, з неї пішов мусор по старим трубам, забив участок труби. До нього добрались, частково відновили, забився наступний участок. Зараз питання стоїть по переулку Паризької комуни, кому до центральної труби, то що є по Фрунзе. Там порядка 20 метрів труби 50-го діаметра металічного, яка повністю внутрі замовлена завершена. Вони зараз погоджують роботи по розкриттю проїзної частини, по первинку посилання контролю, щоб замінити цей участок і сходити. Добре, сіли спи, почистити. 50 діаметр, 30 метрів, десь трохи розкриттю, йшла до сумки. 100% вийдя Там уже 100 атмосфер давать нельзя, бо воно вискочить через дуже далеко. Там уже не дуже мало. Одну ситуацію знову, що треба переконувати. Дякую. Прошу вас, це за ваше рішення 27 січня про перейменування вулиці. Там була вулиця Татуряна, ви перейменували Гарнаєва. Мешканці проти просять на вулицю Весня. Шановні депутати, я вибрав, шановні депутати, я прошу вас і мешканців припинити такі речі робити. Ми понад півроку обговорюємо.
комісії, погоджувальних рад, потім давали час на будь-які пропозиції. До моменту прийняття рішення всі, наголошую на цьому, всі пропозиції мешканців були враховані. На сьогодні, коли вже прийнято рішення, відправлена відповідна інформація до єдиного інформаційного центру, ми знову ініціюємо питання перейменування. Ми так ніколи не зробили. Будь ласка, я прошу. Ігор Юрійович, а робити це в усній формі, а там хтось не дочує, де там щось вийшло, то вже таке. Є записи. Є записи, хай прослухають, там все було, по-моєму, не сказано так. Шановний пане депутат, ваше звернення, це не є звернення жителів. Ми домовлялися, ми домовлялися, що ми враховуємо підписні листи від жителів. Їх не було. Їх не було. Шановні, продовжуємо нашу роботу. Ігор Юрійович, це мене запит на голосування поставити. Будь ласка, хто за те, щоб підтримати озвучений депутатський запит, прошу голосувати. Депутати мають змогу про
тих, хто не читав, не знає. Значить, прийняте наступне рішення. Відповідно до структури пункту є пункту 2 частини 1. Давайте це не буду переліковувати. Міська рада вирішила. Перше. Внести зміни та доповнення до положення про відділ освіти Оптимської міської ради, затвердженого рішенням сесії міської ради від 29.07.2014 року, номер 1153 МР. 1.1.3.4 та підпункт 3.4.2 розділу 3 викласти в такій редакції. Це, я наголошую, це зміни до положення про відділ освіти Оптимської міської ради. До повноважень відділу освіти Оптимської міської ради відноситься організація фінансового забезпечення загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних, постійно та професійно-технічного тимчасово навчальних закладів. Далі, пункт 3.4.2. Відділ освіти вносить пропозиції щодо обсягів бюджетного фінансування навчальних закладів та установ освіти, що перебувають комунальній та добавили державній власності, аналізує їх виконання. 1.2. Доповнити підпунктом 3.4.4, пункт 3.4 розділу 3, перекласти такі редакції, знову ж таки, відділ освіти, виконує функції головного розпорядника коштів державного навчального закладу Охтирський центр професійно-технічної освіти за січень-лютий 2016 року. Далі контроль за виконання покласти на депутатську комісію. Це все. Іншими словами, щоб було зрозуміло, на відділ освіти цим рішенням покладено функції розпорядника коштів, а на сам заклад з моменту прийняття рішення є розпорядником нижчого рівня і відповідно може здійснювати всі заходи щодо фінансування закладу. Перед початком сесії, зранку ми сьогодні збирались, фінансисти, перша честь, по тому числі керівництво закладу, бухгалтерія, ми обговорювали питання по часу, коли можуть буде реалізувати, іншим словом, коли ми отримаємо гроші. Пропрацювавши це питання, ну так, договорили фінансисти, на це потрібно 4 дні. Питання. Для депутатів можна, я не досить зрозуміла. Значить, ми виділяємо зараз кошти на фінансування 2 місяців училища, а потім ми будемо чекати, коли нам можливо повернуть Хрестянець, Писарів, кажуть, свою частину, так? Звичайно, чекати ми будемо. Як ми виділяємо, я вчора з вами домовилися. Шановні, ми вчора з вами домовилися, прийняли відповідне рішення. Ми звертаємось із рішення про повернення коштів Латинської міської ради, звертаємось до обласної ради, оскільки це рішення, про яке я вчора розказував, воно не скасоване, воно є, воно заведено до нас в бюджет, по 500 тисяч бюджетів за Україну. Ми звертаємось до Тростянецької районної ради, Тростянецької державної адміністрації і міського голови міста Тростянця з відповідною пропозицією і вимогою профінансувати заклад, філію закладу, який знаходиться на території міста Тростянець із бюджетів, не знаю з якого, з бюджетів міської ради. Таким самим запитом ми звертаємося до розпорядників коштів, до деяких депутатів, відповідно до Великописарівської районної ради, Великописарівської районної адміністрації, стосовно виділення коштів на фінансування філії у Великій Писарівці. Це ми вчора таке рішення прийняли. Стосовно повернення коштів, будемо сподіватися, що вони нам повернуться, але надію, що так. Та як ви працювали? Ще питання. Із 1 березня вже держава буде фінансувати. Тобто вони поставлять нас заручниками зовсім. З першого обласна рада працювати. Ми даємо повноваження нашим правлінням.
працювати 2 місяці, забезпечити людей зарплатою. І само собою воювати з обласною радою щодо повернення. Ваше питання абсолютно слушне. Справа в тому, що той закон, який був у нас, той закон, який був прийнятий відношенні до закладу професійно-технічної освіти на сьогоднішній день, ми щось не бачимо. Можливо, там будуть прописані речі про фінансування з 1 січня. Можливо, тоді є більше надій, що там кошти повернуться. Можливо, там буде прописано про фінансування закладів із 26 січня, коли був прийнятий відповідний закон. Ми не знаємо, як там буде написано. З моменту опублікування, з моменту підписання, з моменту прийняття, от як там буде написано, то яке ми положимо. І цю цифру будемо відповідно рухатися. Але той закон, який прийнятий, і те, що ми вчора чули від керівників області, вони розраховують, що з 1 березня вони приймають фінансування всі заклади обласного бюджету за рахунок субвенцій державного бюджету. Це те, що я вчора чув та й вчив. А ми можемо якось на випередження працювати, написати звернення, ну я не знаю, до обласної ради ще раз, щоб. Ну я просто так переживаю, що з 1 березня знов може початися така сама ситуація і ми знову будемо заручниками. Будемо сподіватися, що не почнемо. У нас вчора після завершення сесії була досить гаряча розмова на кінці міської ради із керівниками закладу, із ректорами, з учнями. Гаряча була розмова, і в результаті якої ми прийшли до думки, що відверто кажучи, не нам, не їм передача в комунальну власність міста і закладів не вигідна. Нам з тих питань, що ми не зможемо собі фінансово це дозволити, і автоматично заклад ми будемо це або скорочувати, або реструктуризувати, або далі закривати. Ми поглянемо цих коштів. Є з тих документів, що якщо вони перейдуть до комунальної власності, то відповідно, що наслідки прийде сказати. Тому наша спільна мета і закладу, і батьківського комітету, і учнів, і депутатів міської ради добиватись того, що заклад залишився в державній власності, що можна працювати в державному бюджеті. В цьому є певна логіка, тому що заклад готує спеціалістів за державним замовленням, це функції повноваження держави, не місцевого самоврядування, і відповідно повинно бути передбачене фінансування. Крім того, ми вже про це балакали. 10% по бюджетному фонду, 10% податку на прибуток спрямовується по закону на фінансування закладів професійно-технічної освіти. Нам цей ресурс не передавали. Він залишився в державі. Ще питання? Немає? Оголошується. Вашої уваги, щоб скористатись нагодою, повідомити про ті заходи, які пройдуть у місті найближчим часом. Сьогодні о 16-й годині в дитячій музичній школі відбудеться вечір фортепіаної музики, присвячений 128-й річниці з дня народження Ксенії Резнікової-Булгакової. Завтра з 8-ї години ранку біля міського центру культури і дозвілля розпочинає роботу і буде працювати десь до 13-14 години виставка голубів декоративної та співочої птиці. Улюблений захід наших хутерчан, будь ласка, приходьте. 15 лютого в 11 годині біля пам'ятника хутерчанам, які загинули в Афганістані, відбудеться мітинг, присвячений Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. І 19 лютого в 11 годині у Краєзнавчому музеї відбудеться захід пам'яті героїв Небесної Сотні і покладання квітів до стели пам'яті героїв Небесної Сотні. Будь ласка, приходьте до нас на ці заходи. Ще оголошення. Немає? У присутніх є запитання?
приймає. Шановні депутати, до сьогодні порядок денний 8-го першергової сесії Київської міської ради вичерпані. Всі питання розглянуті, оголошують сесію закритою.